Доброго ранку. З вами знову Мазур Ярік. Сьогодні 20 лютого. Вчора було 19. Ми садили картошку рев'єру, таку тепличку. Теплички 3 сотки. Вийшло 10 рядочків по 50 метрів. Рев'єра сорт супер ранній, вона була з вічками вже, посадили ще під горним сьогодні, валіки нарізали, рядки 50 сантиметрів по рядочку, таким макаром садили, ще під горним їх, положимо. Положимо капельку, накриємо агроволокном і будемо чекати сходів. Буде набагато раніше в теплички. Не отаплюється. Так, від сонця. Будемо надіятися, що буде все добре. На цьому закінчую. Будьте здорові. З вами був Мазур Ярік. Ставимо лайки. До побачення.